Я вважаю, що треба робити все, що завгодно, для того, щоб переговорний процес рухався і щоб він давав результати. Mm-hmm. Але не такі результати, як оцей останній обмін заручниками, ну це ж взагалі був обман. Поміняли, з тої сторони 20 людей взяли, із них половина уголовників. До речі, з тих 23 вже арештовані тут, в Україні. А туди віддали російських диверсантів, які вбивали українських громадян. Що це за обміни? Це обман українців. Нам дають терористів, убивць, які повинні сидіти в тюрмі, а ми їм віддаємо російських диверсантів. Російські диверсанти – це штучний товар. І ми повинні російських диверсантів розмінювати виключно на політв'язнів, а не убивць, яких і в себе хватає. А ми ще звідти набираємо нових убивць. Тому це був не обмін, а це був фейк, це був обман. Тому якщо відбуваються обміни, то виключно на громадян України політв'язнів, а не убивць. Нам не потрібні убивці. І друге, будь-який переговорний процес я вітаю. Тому що коли не працюють переговори, не працюють дипломати, то працює зброя і працює вбивства працюють. Сьогодні один убитий, двоє поранених. Але переговорний процес не повинен бути торгівля суверенітетом. Переговорний процес повинен переслідувати одну мету. Відновлення території, відновлення суверенітету над Кримом і Донбасом. І повернення усіх наших політв'язнів. От саме тому ми вже вимагаємо більшої ефективності, да, від цього переговору. Говорного майданчику мінського, принаймні його маємо сьогодні. Мінський процес не розраховуємо на результати після от такого оновлення. Да, мінські дивіться, складу ви можете призначити туди, куди завгодно, але мінський процес не життєздатний апріорі з однієї причини, тому що те, що підписав Порошенко у 2015 році, там передбачено спочатку політичний процес, а потім відновлення контролю за кордоном і можливо виведення російських військ. Тобто поставили воза попереду кобили. Я вважаю, що Україна повинна наполягати на зміні того Мінського меморандуму. Спочатку відновлення контролю за кордоном, виведення військ і лише після цього політичний процес. Та от наполягаємо вже майже 7 років. Неможливо виконати Мінські домовленості без втрати суверенітету України, без втрати незалежності. В тому вигляді, який вони підписані, це фактично ракова пухлина, яку нам намагаються сюди в Україну легалізувати. Це приведе до розвалу держави. Ми не повинні дати цього зробити.